Смітник під кожним деревом. На Львівщині майже не лишилося лісів чи полів без відходів. Бідкаються місцеві жителі. Іноді непотріб викидають просто на узбіччя або закопують під деревами. Чому склалася така ситуація, з'ясовувала Галина Якушко. От подивіться кругом, що робиться в лісі. До речі, дуже багато сміття прикидано лісовими цими голочками. У вихідні Анатолій ходить по гриби в ліс Сокальського району. Каже, останніми роками біля сіл Романівка і Тартаків більше сміття, ніж грибів. У кожному закутку, от якщо, наприклад, зайти з любої точки лісу, можна наткнутися на такі невеличкі купи сміття. Ну, вочевидь, що місцеве населення сільське. Автомобільні шини, гумове взуття та пластикові відра. Місцеві жителі навіть не заперечують. Сміття несуть до лісу, потім закопують. Але я файно піду, закопаю, файно. Я не маю такого сміття, щоб я виносила або щось таке. Я не маю господарки, то немає сміття. Всі хочуть жити в чистому селі, в комфортному селі. Любив, щоб воно таким, ну, щоб зробити його разом таким. Голова Тартаківської сільради показує інформаційні листівки. Просить не закопувати непотріб у лісі. У селі навіть сміттєпереробний комплекс хотів запустити, але не вийшло. Але коли приїхали інвестори розказати нашим людям, я не знаю, тут була така акція спланована чи не спланована, що зібралися пенсіонери фактично і блокували роботу цих, цієї комісії, тих інвесторів, навіть не дали їм виступити. Тепер сміття в лісі прибирають двічі на рік – до Дня Незалежності та Великодня. Організувати вивезення відходів на звалище у селі не можуть. Пускаєш трактор, люди розказують, що нема сміття. Нема, а пізніше стихійно самі, хто кіньми, хто трактором, хто має техніку вивозити. А трактор проїде з прицепом, назбираєш там 5-6 мішків і нема куди везти, зберігаєш. Щоб боротися із несанкціонованими звалищами, селян вирішили в районі штрафувати. Штрафи немалі. Там порядку від 1,5 тисячі до 4,5 тисячі гривень. Там, де б зловили порушника, оштрафували, переказали, то є село. Другому, третьому, значить, ті речі помаленьку, яка відчувається, що вони зменшуються. Щоб вивозити сміття на полігон у Сокалі, потрібно його облаштувати. Для цього необхідно закупити спецтехніку. Але грошей на це у сільської влади немає. Галина Якушко, Юрій Голубінка. Подробиці телеканал Інтер, Львівська область.